Привет, уважаемые коллеги! В эфире маленькая домашняя сельская энциклопедия колхозного бусоводства. В общем, должна була бути ця серія зовсім не про те, що ви зараз побачите. Ну так от, косвенно. Починалося все з того, що я хотів поставити кнопку на стоп-сигнал вазовську. В ітогі закрутилась, завертілась. І роботи різко додавалось. Зараз будемо демонтувати вакуумний усилитель тормозов. Давно в нього вже було пора залізти. Я думаю, время настало. Так що, приятного просмотра і надіюсь, вам понравиться те, що ви побачите. Зараз потрібно буде зняти оцей от батон. Під батоном добратися до педалі тормоза. У мене там вже є одна модернізація, там пружина стоїть доповнительна, щоб підтягувати педаль назад. А то в мене щось з вакуумником, який-то не ладить, там щось, чи пружина лопнула, згнила, чи Бог знає, що з ним. В общем, стоїть доповнительна пружина. Собственно, вот, легко и просто. Тут така кліпса, а тут два самореза, не, винтика даже. То я мазав маслом, щоб це все дело хорошо клацалось. Ну, воно сюди натекло. Ну, нічого страшного, в принципі. Ладно, продовжаємо. Тепер потрібно якось розібратися з цим моїм колхозінгом і знайти місце для кнопки. Я тут крепко вирішив процеси змінити. В общем, знімаю приборку, для цього я зняв кришку оцю. Відкручую винти, які у вас залишилися, де у вас залишилися. Тепер витягую всі виключателі. Маса виключена, клема снята, щоб нічого не докоротнуло. Собственно, от головний тормозний циліндр. Ось датчик давлення стоїть, ось аж де. Во. Ну і, собственно, от вакуумник. У мене є претензії до роботи вакуумника. Треба подумати, як би його зняти. В общем, хотів ставити кнопку, а добрався до вакуумника. Послабив гайки кріплення. Вон вони. Трошки нажимаю. Свободного ходу то практично немає. Свободного ходу практично немає. Тобто я підрозуміваю, що він має якось регулюватися. Щоб відвести циліндр в сторону вместе з бачком, мені не дає оцей ось усилитель. Тут треба відкрутити. Так, де вона тут є? А, ось. Видно плохо. Тут є болт. Його відкрутити. І от там відкрутити, отой манюнький. То усилитель має знятися, а оцей головний циліндр уйти в сторону. В общем, з горем пополам я ту кочергу як-то витягнув. Во, вон якесь там масло. Якесь масло плещеться. Ось мені підказує, що так не должно бути. І от воно зависає, погано вертається назад. Там куча якогось масла. Воно чвиркає щось. Не знаю, наскільки це правильно, витягую цю вентиляційну штуку. Во, така от вона. Оцю шлангу. Кстати, там вона особо не перекручена зверху. Нічим, просто вставлена. Так. Дай головка на 10. Пробую відкручувати. От візьми, зніми торпеду. Ні. Попробуємо вирвати гланди через задницю. Так, зняв я цей усилитель. Тут використовував гаєчку. Вон, у мене руль тоді чиліпається. Треба, щоб воно держалося якось кучки. Опять же, це все експеримент, не факт, що воно вийде. Видернув оцей ось уголочок із вакуумника вместе з трубкою пластиковою. Во, це мені розв'язує руки. Тепер я можу трошки сильніше оце діло в сторону відвести. Ну, в общем, якось так. Тепер треба придумати, це воно ось тут кріпиться, он і ще десь знизу. Як вакуумник наклонити сюди, щоб його відкрутити. Там 4 гайки з тієї сторони, як до них долазив. І ще пальчик такий від педалі. Так, все-таки мені не дає ця шлангочка від циліндра сцеплення розігнатися, що то зробити. Треба її відсоєдинити, а щоб її відсоєдинити, потрібно відкачати відсюди жидкость тормозну. Це відкрутимо, використовуємо шприц,
якусь бутилку, будемо туди відкачувати жидкость. Завоздушитись воно в принципі не должно. І то тормозуха злита, тут я ось замотав ізолентою, щоб воно сюди не капало. Тут вставив болт перемотаний ізолентою. Так, тепер це все дійство можна трошки відвести буде в сторону. Да, датчик я трохи підігнув, але то не столь важливо, щось упало. Ми будемо від цього датчика потроху уходити. Используйте удлинені воротки, то що нерідкі случаї, коли отак от воротком розбивають стекло. Тобто треба грамотно з головою це все робити. Так, верхні болти відкручені, один другий. Воно вже дихає. Причому дихає вместе з педалями. Я так предполагаю, що десь в районі циліндра сцеплення, а там воно ще держиться. Я не пам'ятаю, народ щось писав, що треба циліндр сцеплення відкрутити, але я ще не зрозумів зачем. В общем, от там болт. Десь отут. Вон він. Щось не видно, ні гриця не можу показати. Ага, он. Ото ті два болта держать. Тяжеловато, звісно, там між проводами попадати. Ну нічого. Зараз відкрутимо, воно покаже. Тепер би мені це ще воздуховода цей зняти. Думаю, що він не йде, гад? А він там на саморезик прикручений. О. Там тепер різко додавалось міста. Ну тепер треба якось, во-первых, шплінт витягнути. Фух, там де педаль соединяється з цим же ж вакуумником. І потрібно відкрутити 4 гайки. Щоб ще додати тут міста, відкрутив монтажний блок, ось він висить. Ну, тепер міста тут реально більше. Вон видно шплінт, який потрібно розшплінтувати і витягнути пальчик. Він зв'язаний з педалью тормоза. Во, відкрутив циліндр сцеплення, два болтика, вон ті. Во. Він одійшов у сторону і це дуже замечательно. Дуже-дуже замечательно. Во. Тепер коли циліндр сцеплення соєдинений, воно виходить наверх. Пожалуйста. От він доступ і до регулювання вилочкою, там вон контрагайка є, і до пальця із шплінтом. От він. Ну і собственно до гаек кріплення. Да, забавка інтересна. Дві гайки я вже відкрутив. Осталося там дві знизу. І по ідеї вакуумник буде в мене в руках. Він вже практично почти у мене в руках. Як би так придержати подбородком, щоб не побити камеру. Яка стоїть 7 тисяч. Ай-яй-яй. Ну коротше говоря, він вже практично тут. Зараз треба двома руками. Ситуація доволі весела. Я десь потеряв шайбочку, де-то вона впала, не можу знайти де. З-під гайки кріплення. Потім, як я вже і предполагав, у мене тріснула пружина. Ось від неї ножка відвалилася. Та ж пружина ще відповідає за возврат педалі, тому вона в мене фігово возвращалася. Так, потім там шток циліндра сцеплення, там розбито, там яйцеобразно. Якось його треба наверх витягнути, але поки я не знаю як. І це большой вопрос. Собственно, вот он наш вакуумний усилитель. Так, дивимося його порт number. О, якось так. Чому він такий важкий? Важкий страшне. Там повно якоїсь жидкості. Во, витягнув, не порвав. Є то хорошо. Тепер туточку, як казав один мій знайомий. О, бачите, стільки масла. Це капець. Зараз буде вельми цікава забавка. Називається «Надо злити». Ух! Йо-моє. Дофіга. Мягко говоря. Ну це ж його не должно там бути, правильно? Не должно. Ну я думаю, собственно, видно, скільки його отсюда злилось. Я так предполагаю, що це ще не все. Да, тут що-то воно все в маслові. От я його нажимаю туди-сюди. Это говорит о чем? Это говорит о том, что там, похоже, тоже масло есть. А воздух выгоняет ось сюда.
Треба придумати якийсь стенд для іспитання вакуумного усилителя. І так, новий день. Тепер би треба перевірити вакуумник, як він робить. Щось я дивлюся, що вони всі різних конструкцій. Тут індекс у мене вон, індекс D. 251, 612, 101D. Буває без індекса, буває з індексом. В общем, що я предлагаю? Треба зробити сюди якусь затичку, заткнути. Сюди подати вакуум через трубку від компресора. Не з виходу компресора, спочатку, як один із вас показував на каналі. Ну а потім воно покаже, чи він працює, чи ні. І так, щоб підключити сюди вакуум, мені потрібно сюди вмісто резинки вставити шланг. О, намотав ізоленти. Буде так плотненько. А сюди така в мене є баночка з-під лікарств. Тут шайби гравера треті лежать. Оце вставлю, то що тут палиться, це ще буде виходити шток. Позичив у батька компресор. Зараз ми крутимо воздухончик. О, приконептимо. О, може навіть по різьбі зараз і вкрутиться трубка. Буде клас. Обточив на точилки край і туди вкрутилось воно все. Ну, взяв конусним. Діаметр внутрішній, забув сказати, 10. Так, соєдиняємо і пробуємо. О, іспитательна установка готова. Там заткнуто, тут вставлено. Все, пробуємо. Даємо вакуум. Він робить. Щоб назад вернулося, треба її витягувати. Вона назад не возвращається. Зараз я зроблю нечто страшне. Я залью його бензином. Другого вибору і варіанту я поки не бачу. Хуже йому вже однозначно не буде. В общем, налив туди бензина. Отак от потім ставлю і качаю вверх-вниз, вверх-вниз. Зараз полетять камні, палки. Куди ти лєш бензин. Там діафрагма, нестойка до бензина і масла. Ребят, якщо він годами був у маслі і нічого з ним не сталося, то на 15 минут бензина точно йому не помішають. Зверху тряпку треба накривати, бо воно летить. Промивка бензином показала, що воно в мене тут зашипіло. І підсасує воздух, значить у мембрані є дирка. Ось так от. То було це колечко зняте, тепер я його поставив. Ну, в общем, бідоська. Похоже, розгерметизувалася моя мембрана. Ну, лучше так от. На коленки вона розгерметизується, ніж коли отам вона стоятиме. Так що тепер можна його, в принципі, безжалосно помітити, точки, і вскрити. Подивитись, що там всередині. О, напроти цієї дірки, отверстия, зробив пометки отакі. О, по ним буду базувати. Тепер треба отверткою плавненько оце все повигибати, з учетом того, що там доволі таки серйозна пружина всередині. Ну це не пневмоакумулятор з грузовика, який вбиває, якщо його питаються розібрати. Я думаю, обійдемося без жертв. Для начала такою стаместочкою, отак впираю в любимий стільчик. Пробую, делаю такие вот отгибающие действия. В общем-то вже небагато осталося. Так по кругу. Опять же, щоб воно мені нікуди не вистрелило. О, таке воно в мене розібралося, продовбався, я з ним, мабуть, минут 40, поки все розвальцював. Там була така пружина, яка, звісно, вистрелила в мене, ну хорошо, без последствий. Так, отака от мембрана. Ось вона тут стоїть. Тут вона щось проворачується, тут якась шайба є. Ну хай я це подробно розкажу, як воно зроблено. Ну, розривів діло в тому, що на ній не видно. Зовсім не видно. Во. Якось так. Причому вона проворачується. Сложно об'яснити, чого це. І правильно ли це взагалі. Так, тут проворачується, це воно тут може не дожато бути.
І отут нужно буде його піджати, наверное. Потім ще по поводу цього сальника большой вопрос. Наскільки він должен бути правильно герметичний. Ладно, то вже раз розбирали, то розберемо, подивимося, що там всередині. Сьогодні приїхала посилка від Нестерука Олександра із міста Київ. В общем, Саня підігнав мені свій беушний вакуумник. Зараз ми його розпечатаємо, попробуємо в ділі. Якщо буде робити, поставимо. А своїм я буду проводити експерименти, так сказати, з целью розборки і розуміння, що там внутрі. І так, в коробці вакуумник. Перше, замітив, що на ньому є такий колпачок. Получше, ніж у мене. Вилочки немає, вилочку я свою поставлю. Якось попробуємо регулювати. І якась ще. О, Саня, спасибо. Главный цилиндр. Тут глушка. Та штука виключена. Отлично. Нужно проводити експерименти. Ага, ось проточка під колечко. Я думав, що воно там десь должно бути. Да, в ньому теж масло. О. Все блистить, все в мазуті. Що це за болячка така в наших автобусів? Ну да ладно. Зараз треба перевірити його. Іспитательна установка готова. Компресор на впуск. Шланга заточена під конус. Тут на ізоленті вставлено. Тут баночка підходящого діаметра з ізолентою. Добре, включаємо і будемо дивитись. А він сам поїхав вниз. Отак от. Що він так сам поїхав, непонятно. А затяжка. Це витираю свою діафрагму, дивлюся. Обнаружив кусок мусора. Навіть не знаю, як його показати, так щоб видно було. Кусок отого фетра, фільтрика. Вон у мене в клапані він. Ото його видно. От поэтому він плохо і робив. Поэтому воно й травити почало. Продовжуємо розборки. Я думаю сейчас... А що мені треба зняти? Наверное, знімемо оце фіксуюче кольцо, оцю шайбу. Так от. Частями помітю її якось. Як-небудь. Точечками. Потім потрібно буде з цієї сторони зняти. Я так зрозумів, воно должно проворачуватися. Тому що тут ось якісь пази є. Ну, минут 10 прийшлось побавитися. Отверткою потрошку по кругу обходив. Так, підковирював потрошку. І тут пальцями тянеш. І вона потрошку знімається. Є шайба. Зараз протрем. І тепер, собственно, мембрана должна сюди знятися. От вона і знялась. Во. Ну, собственно, масло. Якась непонятна хрень тут. Ладно, зараз ми це діло протрем. Будемо дивитися далі. Тепер задача зняти це фіксуюче кольцо. Я так розумію, воно знімається проворотом. Поставив керном тут точечку. Щоб потім правильно повернути на своє місце. З допомогою старого клапана і молотка я це діло по касательній отак от повернув за часовою стрілкою. Тут прийшлося трошечки розігнути. І воно сюди піднялось. Так. Це стакан якийсь условний. Це та піпка. О, з таким якимось гімном. Во. Піпка. Тут якась отака странна шайба. Восьма сторона. Це якісь сухарики. Зачем вони тут? Зараз вияснимо. О, такі от вони кусочками. Похоже на те, що це якийсь клапанець. Бо як нажимаєш вверх, ці зубчики піднімаються. Да, це похоже якийсь клапан. Це не з цього клапана, тут повно якоїсь грязі. Да. Ця пластмаска в корпусі проворачується. Ну ладно, по фоткам і по відео знайду положення правильне. Видно, воно було вставлене, а потім отак от заплескано, зроблена вальцовка. Підковернув цю шайбу, тепер воно вилазить сюди.
Містро. І бочкою можна називати. Це в нас сусідка зайшла в гості. Подивитися, як я тут ковиряюся. В общем, що я обнаружив? Що ось інтересна оця от войлочна штука, чи поролонова, фільтр, не фільтр, він там в клапані торчить. І воно тут наперекосяк. Ну так от видно, що воно реально наперекосяк. Треба оттуда його акуратно витягнути. Я, кажись, поняв принцип, по якому воно працює. Там внутрі є дві такі луночки. Ось одна справа, а туди от вона виходить. Друга слева, в вакуумну камеру. Це з цієї сторони, тут атмосферна камера. В неї ось є один виход, ось другий виход. В общем, в чому ідея? Там такий кольцевий є порожок. Якщо б той кольцевий порожок при нажатті впирається оця от манжета резинова, то наші камери, вони перекриваються. Вони робляться віддільно, одна від одної. Потім, коли ти нажимаєш, ось же ж ця резинка впирається. Відкривається воздушний клапан. Тобто між оцим пояском і резинкою понад штоком починає заходити воздух. Він попадав в воздушну камеру. Тут виходить атмосферне давлення, там вакуум, і воно отак от йде. Во. Оце воно отак от працює. Коли ти педаль відпускаєш, береш назад, воздушний клапан закривається, воздух більше сюди не поступає в цю сторону, в воздушну сторону. А розобщительний клапан розсоєдиняє, тобто не перекриває камери. Воно становиться одне ціле і вакуумний насос його висасує. І пружина возвращає назад. Ну, як зміг, так об'яснив. В общем, все воно буде працювати, я думаю. Тут уже, звісно, є вироботка. По-хорошому треба цю резинку зняти і на якісь точилки проторцевати. Було б взагалі замечательно. І поміняти по це колечко по-хорошому. Ну, я думаю, він і так должен робити, по ідеї. Ці поролонки вже кранти. От вона розвалилася. То ли від того, що я туди бензину налив, то ли від времени. В общем, капець їй. Викинемо нафіг, щоб її не було. А цю будемо ставити. Такий от треш-ремонт. Розібрав, подивився, вичистив всю грязь. Навірно, зараз отак от буду нажимати та туди ще дуну компресором, щоб грязь почистити. Ну, я думаю, вже і так можна робити. А оця штука, видно, ну, це якийсь фіксатор, це якийсь замочок. Отак от він по-чудному зроблений. Ну, на клапан воно аж ніяк не похоже. Аж зовсім. Зараз зовсім легонько тут мазну літолом, я думаю, того хуже не буде. Щоб воно смазалось там тоненько-тоненько. Ну і буду збирати його в обратному направленні, це все діло. Пильник поставлю один, хуже йому, думаю, вже не буде. Однозначно. Вставляю цей стопор, збираю його. І от як нажимаєш, держусь тут рукою, ну, щоб шток надавити, держусь рукою за цю пластмаску. А так от вона трошки фум ходить. І от коли прижимається воно куди-то, то це перекривається клапан перепускний, а коли сильніше нажимаєш, відкривається який клапан? Правильно, той, що впускає воздух. При зборці тут треба дивитися, бо думав, що воно не лізе. А ось виступи є. Ось він, виступ. Він має попасти туди в лунку. Во. Отак. Іначе воно просто не вставиться. Так, не забуваємо. Оцю штуку ставимо. Штук. Тепер оце треба попасти. І оце, от тепер воно вставилося. А тепер його з усім гамазом нужно провернути до суміщення цієї точки і цієї точки. Кстати, тут я цю шайбу вже набив, а фільтрик фетровий один. Я думаю, його там хватить. Ну, якось так. Сорян за фокус, за прицельність. Держу щокою. Проблема. Отколов кусочок пластмаски, ось отут. А все із-за того зуба. Отак от вийшло. Не смертельно, але дуже неприємно. Той зуб, по ідеї, потрібно обрізати. Ось оцей. Того, що він поламає пластмаску.
Обідно, досадно. Будемо пробувати збирати. І тут кусочок зубчика щось відламався, ось тут. Теж, в принципі, куди воно дінеться, свого міста воно нікуди не должно дітися. Ця штука його держатиме. Ну неприємно, що капець. Так, тут зібралося. Все воно там прижалося, відколена часть теж. Все воно буде нормально працювати, нікуди воно не дінеться. Тут практично пометки. Зробив, щоб симетрично було. Так, діафрагма. Надеваем сюда. Аккуратно. І закріпляємо цим кольцом. Про що треба сказати, що якщо будете ставити цю шайбу, не ставте її сильно глибоко, щоб вона тут не різала мембрану. Ну, тим не менше, мембрана не повинна проворачуватися тут на валу. Так, попробую зараз це діло потроху зібрати. Тут, мабуть, намажу літолом, от воно наче проситься сюди, щоб літол там був. Так, от вона вложилася. Акуратненько, ровненько. Мембрана не порвана, все бімба. Що хочу сказати. Конструктивно, що не вертається педаль на Т3. От як у мене треба було тягнути, або прожити дополнительно. Та того, що якщо масло попаде сюди під блинець, або туди попаде і в атмосферну камеру за мембраною, вона не дасть, масло не дасть йому отуди залізти. Воно йому мішатиме. І тоді педаль назад не вертається. Тепер треба ставити сюди пружину, вспомнити якось стороною. І стягувати струбцинами половинки і це діло заклепувати. А ставити потрібно отак. Сюди ось воно плотненько надінеться на цей ковпачок. І тут воно стане отак от. Во. Ну і, собственно, кришку потрібно буде совміщати по моїм меткам. Я ось тут їх ставив точки. Ну так от, струбцинами зжати, щоб в руках не держати, і можна заклепувати. І так, бомба заряджена, тут треба заряджати ближче до країв. Натягнуто. Точки совміщені. Да, совміщені, там якась грамотулька не в счет. Проклепаю з допомогою латуняшки і молотка. Отак от. Там де піджимаєш, там і проклепаєш. От тут не достать. Поэтому треба піджати тут, цю струбцину переставляю сюди. Піджимаю тут. От, собственно, і все. Вакуумник зібраний. Осталося тільки взяти його і провірити. Отак от він зараз трошечки нажимається. Це перекривається перепускний клапан, а далі відкривається воздух. І того заплескано, все вже готово. Може бути, я сюди зря літолом намазав. Ну, смазане воно, лишнє видавило. Якось так. Отак от воно вийшло. Как-то так. Нормально. Може бути, зараз тут підстукну. В общем, несу компресор і перевіряємо його. Испытательная установка вся та же. Компрессор вместо воздухана шлангочка. Тут шлангочка з ізолентою сюди вместо резинки. Тут бутилочка під лікарства з ізолентою, щоб загерметизувати. Ну що, даємо вакуум і дивимося, що з того діла буде. Так. Сам він не їде, це вже хорошо. Пішов. І назад вертається. Навіть повністю вернувся. Работає красота. Тепер перевірка на герметичність. Ну, вроде як не шипить. Так. Щоб свет хорошо падал. Чик, есть. Назад їде. Есть, назад їде. Все. Вакуум вийшов. Работает, можно ставить. В общем, испытания прошли успешно. На завтра запланируем ремонт снятия педалей. Педаль сцепления будем ремонтировать. Возвратную пружину с тормозної педалі тоже надо сделать, до ума довести. Ну і це діло будемо ставити на місце. Так, поки я розпетлявся із вакуумником, тут вопрос по поводу цих педалей. По поводу педалі сцеплення, нужно наварити там, де шток. Тут сильно воно розбито, тіліпається. Ну це класика жанра. Це така болячка в них. От времени через 30 років
Отут отак от воно тіліпається. Ну, в общем, дуже сильно. І треба розібрати це все діло. На цій пружині вушко вигнуте. Того, що педаль назад не возвращається. Нужно ремонтувати, реставрувати. Скобку зняв, пружину педалі сцеплення зняв. Да. Прикисло воно там, крепко прикисло. Проблема. Щоб рішити цю проблему, може попробую зараз його ціляком витягнути. Для цього там коврик в сторону. Наверное, резинки зараз педалі познімаю. Нужно витягнути ще цю шлангочку, вона мені мішає. Попробую, може бути і вийде витягнути. Шлек трафляв, я вже близько к цілі. Вон уже педаль практично тут, от вона, а там за провода засипається. Ну нічого, зараз я їх поправлю. І должен блок сюди наверх вилізти. А вилазить він сюди трошки боком, тому і вставляти його, походу, треба боком. Отак. Спочатку педаль сцеплення будемо вставляти, а потім проворачувати вдоль осі. В общем-то, вот оно. Вот оно, вот оно. Так. Щоб не побити стекло, це мені б дуже не хотілося. Сорян за ракурс. Ну, собственно, во. Кстати, отбойна резинка, немає її на педалі торможення, на стоповий. Ну, то ж таке. Зараз щось придумаємо. Обнаружена інтересна вещь. Зараз покажу. Чого ж в мене педаль так плохо нажимається? Та то, що вона що-то вона підклинює ось тут. Тобто валік я розколихав. Но він підклинює в педалі тормоза. Це діло все нужно розібрати, помити, почистити і перемазати. Ну а також отреставрувати пружину. Ура, трохи стук Грюкінга. Так, включимо світ. І я з цієї штуки, навіть не поламавши її, висвободив педалі. Ось педаль тормоза, там всередині проточка, видно для смазки. Заржавіло воно, прихватилось, капітально прихватилось. Ну то вже я ведешку сюди пшикав. Ось воно, ось тут грязь, в общем печаль. Нічого, тут теж ржавчина, печаль, нічого, почистимо, смажемо, буде хорошо. Які проблеми? Проблема тут, зараз будемо рішати із тіліпанням штока. Тіліпається він сильно. Я тільки знаю, це така класика. Потім проблема тут з пружиною. Оказується, педаль зварена з 3 частей, а во время сварки туди вставлена пружина. Занавіс. Не витягнути, нічого з неї не зробити. Кстати, там, по-моєму, якісь втулки. Да, дуже похоже на то. Ладно, вимиємо, почистимо, придумаємо щось з пружиною. Я думаю, да. Зараз потрібно оце розшплінтувати, вибити пальчик, може бути зробимо новенький. От, собственно, така от біда. Отакенна біда. Тут теж. Отаке. Це треба все заварювати і ремонтувати. Полуавтоматом заварив, там де воно розбило його. Отверстие, естественно, попливло. Зараз я це все діло буду, наверное, болгаркой зіб'ю, сделаю плоскости, а потом каким-то образом сделаю отверстие нужного диаметра. Заварено і розточено. Діаметр отверстия 8 мм. З цієї сторони воно ж практично не ізнашується, старався його не трогати. А з цієї сторони убирав там, де наварено. Вмісто пальчика цього мені не захотілося точити новий. Буду використовувати болт. Вот. Отакий от. Тут тіла багато, а тут накрутю гайку з пластиковим колечком. Нікуди воно не дінеться. Валік-оська, на яких вращається педаль, по всій видимості, був то ли шліфований, то ли хромірований. Ну то він був. Того що ось корозія пішла, і ось корозія пішла. Ну, в принципі, полірнем хоч трохи, і буде воно ходити. Сцеплення, то воно тут вставляється, все бімба, все хорошо. А в педаль тормоза не лізе. Там повно грязі, потрібно все чистити. Перечистив, в общем, я ці втулки. Тут було грязі такої, просто біда. Да. Трошки по царапкам, але райбера на 18 не було. Якась там чи корозія, чи бог, я знаю, чого воно так пішло. Ну, пальчик вставляється тепер свободно. Во.
Тепер буде вона вертатися, буде все клас. Ще смажемо її. Є проблема. Проблема з цією пружиною. По соку і тут воно зварено, і тут воно зварено. Як вона сюди надівалася, а? В общем, пружина, як я вже показував, поломана. Зараз я думаю, як зробити такий Г-образний удлінитель з внутрішнім отверстием, щоб туди затолкати остаток цієї пружини. Якось його либо заплескати, либо обварити, щоб воно його натягнуло. Зробив такий от хвостик експериментальний. Тобто воно отак от, по ідеї, должно надітись на пружину, а потім отак проварити нужно. По ідеї, якщо тут все плотно просверлити, плотно надіти, при сварці воно должно його так обжати, що не висмикнеться, по ідеї. Получилось щось у мене отаке. Очень даже неплохо. Поки в мене не було тут буфера, я попитався знайти щось похоже, в ітогі не знайшов. Зробив отакий от грибочок з такої от штуки. Трохи скоротший. Толобуда була з 8. Да, а це вроді як з москвича з якогось. Ну не столь важно. В общем, з 8 такий грибок зробив. Зараз я попробую його сюди запхнути. Так, зараз будемо це діло заварювати. Маленькими точечками. Тут головне зробити, щоб воно, цей костилик був чітко, отак от. Не зігнуто ні вниз, ні вверх. Отак от точками, по-моєму, достатньо. Більше і не треба. Во, зараз воно остине. Більше 100 градусів. Ну а поки цей хвостик остиває, наверное, зараз, да, тут я трохи поспішив, нужно цю от різьбу зачистити. І, наверное, крутити шток на пару оборотів. Увеличити свободний ход. Того, що тут воно ж тоді розбито було далі. Я боюсь за те, щоб не пережало воно мені циліндр сцеплення. І щоб не було воно в мене що вижимний піджатий постійно. Собственно, от. О, я його викрутив. Воно в мене було заподліцо. Зроблю, щоб на пару витків глибше. Коли воно остило, я попробував, а носик проворачувався. Так, от вокруг осі. Воно то, звісно, не витягнеться, тому що тут утолщення. Трошки хвостик товщий, він так в сторону і згибається. Я потім примінив комбо. Сюди залив суперклей. О, видно, блистить. І потім підпрес. Тут підпер, а отсюди придавив. Воно трошки розплескалося. Ну, тепер вроді би заціпало. Зараз спробуємо поставити на алюмінієву раму. Якщо все нормально, все працює, смазуємо і збираємо. Я думаю, жити буде. Ось так воно вийшло. Все чотенько, все красиво. Во, так воно. Плечом подержу якось. Чи щокою. О. Нажимається, працює. От і все. Педальний узел пофіксений і зібраний. А, я забув сказати чи ні, що там оту всю втулки, оську, нужно щедро смазати літолом. І отут от заштифтувати, чи то зафіксувати такою стопорною шайбочкою. От, собственно, зараз будемо вставляти туди педальний узел. О, вроді би дірамаха велика, але на самом деле вставляти туди це большой гемор. Ну та ладно. Витягував я його з таким проворотом. Витягував і проворачував. Тоді воно виходило. Тобто вставляти, по ідеї, теж потрібно. Так. Да, в общем-то так от вона залазить боком. Думаю, покажу, як це правильно зробити. Спочатку вставляється педаль сцеплення, а потім з проворотом вставляється педаль стопова. Трубка циліндра сцеплення туди витягнута. Тут поза проводами воно повинно пройти. Так. Не обірвати провод на ручняк. Ось він йде. От воно і тут. Через неї стопову педаль поправив, отак от рукою. І воно пролізло. От воно вже тут. Так, вакуумник. Нужно розшплінтувати оцю штукенцію. Зачем це треба зробити? Скоріше за все, зараз педаль стане в непонятне яке положення, тому що я додав оту резинку отбойничок. Нужно буде цим наконечником регулювати длину штока для того, щоб педаль і нажатим його не оставляла, бо буде перетормажуватись буде. І сильно назад не тягло, коли педаль не лягає на резинку. В общем, треба оцим от
піймати. Сорян, треба було оцю вилочку в тисках зажати, гаєчка послабилась. В общем, зараз її відкручую, смазую ведешкою і можна буде пробувати ставити сіє. Так, тепер будемо зараз ставити, кстати, я колпачок із Саніного вакуумника переставив на свій, лишнє не буде. Ставимо його сюди, заряджаємо так, осторожно, щоб не розбити стекло. Блок предохранителя опустити вниз, тому що тут вакуумнику тіснувато буде. Во, вставив вакуумник, поставив колпачок оцей і поставив таким образом вилочку, щоб вона свободно крутилась. Це значить, що тут є маленький люфточок. Це значить, що педаль не буде тягнути клапан, не битиме його вакуумником. І не буде нажатий шток, не буде притормажувати лишнє. Тепер туди треба вставити воздуховод. Зафіксував його саморезом. Кстати, я узнав, що він розбирається, оказується. Ота загогуліна і оця штука. Да ладно, треба його одразу поставити, бо коли почну ліпити вакуумник, то просто міста не буде, щоб його туди зарядити. Трохи там прийшлось побавитися із тим воздуховодом, ну нічого страшного. Вакуумник вже почти на місці, я буду його прикручувати. Там два болта, і там два болта. Тут осторожно, дивіться, щоб не товкти провода, бо їм, звісно, достається крепко. Так, прикручено, годиться. Обращайте увагу, що там вкручується в алюміній. Ну, тягнути потрібно грамотно, з умом. Тепер треба цю шлангу підняти вверх і зарядити на місце циліндрик. Чого? Правильно, сцеплення. Перекрутити його туди. Забув і пружину на педаль сцеплення поставити. Тому що вона вон там впавша. Так, оце зараз ми на місце повісимо і буде доступ. Да, з пружини сцеплення вийшла запарка. Прийшлося її вставляти отак рукою. Там нащупувати дірочку, де вона вставляється, а потім такими великими плоскогубцями натягувати і заряджати. Ну буде нормально. Тепер треба ту резинку поставити, хоч вона в мене розвалилась, та що, яка є. І при цьому не качати, обов'язково не качати педалькою, тому що жидкості немає в системі. Ну, тобто вона є, але можна воздух загнати туди. Так, що я тут хочу показати? В общем, прикрутив циліндрик сцеплення, але я його не наживив. Тут треба так його потіліпати, він має свободно тіліпатися. І бути чуть-чуть свободного ходу. Це треба для того, щоб гідравліка повністю відпускала вижимний. Так, далі потрібно спробувати поставити назад головний циліндр тормозний. Ну не забудьте за таке колечко, яке вставляється туди в паз. Воно герметизує соединення вакуумника і гідроциліндра. При цьому циліндр має повністю сісти на вакуумник і шток не має підпирати поршні в циліндрові, іначе розтормажуватися не буде. Так, головний циліндр притягнутий. Розйоми я понаходив. Пішов соединяв. Цю шлангочку, тут глушку ізоленту розмотав, болтик заглушку витягнув. В общем, все готово під заливку тормозної жидкості. Тепер прийшла очередь усилителей рульової колонки. Як я показував, вони там прикручуються. Ті болти, звісно, поп'ють з вас багато крові. Ну а що зробиш? Зачистив різьбу плашкою, зараз пшикну ведехи, підмостю шайби, щоб менше крутити буде. Будемо прикручувати. З цієї сторони різьба М8. Ось тут воно знизу. Це руль держиться зверху. І так, усилитель руля я прикрутив. Тут проблем ніяких, але ті болтики просто вам з'їдять мозг чайною ложечкою. По ідеї, мабуть, не ставте цю шлангу, не заливайте тормозуху. Закрутіть той болт, тому що я з ним побавився дуже довго. Тепер потрібно воздухопровод оцей просунути і вставити ось сюди. Тепер мені треба завести двигатель і перевірити герметичність вакуумної магістралі. Я тут просто затикаючи оцю дирочку в цьому клапанці вуголковій. Якщо воно все добре, воно висосе весь це масло, яке є в трубці, туди, в насос вакуумний. Штуцер цей вставимо, а біля мотора поміняємо клапан. Так,
масса. А чого не спалахнуло? Это хорошо. Масло я проверил, масла достаточно. Сейчас затянем массу. Заведем моторчик. Так, антифризла більше мінімума. Отлично. Моторчик завівся. Проверяємо вакуум. Вакуум є, все нормально. Тепер перевіримо сцеплення. Работает. Тепер вмісто цього от клапанця, який по факту у нас не працює, я буду ставити таку порнографію водопроводну. А ці от штуцера нужно сейчас в обязательном порядке обработать. Чим? Правильно. Нужно обработать фумкой. Ну а що, яка йому різниця? Водопроводний і фіг по ньому. Стрілка. Стрілку, кстати, не треба не перепутати. Должно воно висасувати в цю сторону. Поки я ходив по хомути, у мене тут з'явився юний бусовод. Привіт, кіт Сімон. Привіт. Получилось якось отак. Головне не перепутати стрілку направлення движення воздуха. Все. Зараз будемо пробувати. Подключено. Продавлюється далеко, педаль вертається повністю. То, що мені й треба. Ну що, юний бусовод, вернемося до того, що починали, правда? Правда. Треба туди придумати кнопку стоп-сигналу. Ті два отверстия, вони очень даже, я думаю, мені поможуть. Ну а тепер, собственно, вернемося до цього виключателя стоп-сигналу, який я хотів приліпити. Трошки поясню. В общем, в мене тут прикра невдача спіткала радянського спортсмена. В общем-то, получилась печалька. Я зробив таке відкріплення, сюди відвідав ці болтики. Все ровненько, все красиво, навіть вигибав його. Зробив такий хомут на педальку, щоб воно тут ось отак от стояло. Во. Но оказалася печаль в тому, що пружини, яка там стоїть, який я носик увеличив, не вистачає усилля нажати кнопочку. Тобто її треба нажати до половини, а потім ще трохи. Ай, прийшлося зобрести отаку от вещь, отакий от совєтський концевичок приліпити. Да, ви скажете, що він слаботочний, будете праві. Зараз я все об'ясню. В общем, садю один вивод на масу, нормально замкнутий контакт. Другий вивод нормально замкнутого контакту піде на реле. Да, у мене зверху буде реле на стоп-сигнали. Такого ніде не приміняю, то в мене буде. Завтра треба їхати, треба зараз срочно зробити, щоб воно вже було готово. Так, оця шайба технологічна, вона викинеться і воно туди прикріпиться, так от, знизу. Зараз я це все діло змонтую. Приліпимо на соплях реле. Якщо все окей, будемо паяти, зробимо по-чоловічески. Кстати, забув сказати, з цієї сторони ось припаяний ліпісток, це маса буде. А з цієї сторони зробив отаку от гаєчку, припаяв її сюди. Ні, навіть приварив, бачите, точки. А це така вусата пластина із старого пускателя. Трохи підточив, буде нормально. Отак от перепаяв косичку, яка йде до виключателя стоп-сигнала. Це йде в проводку, це до одного, а це було до другого. Отакий наконечник. Там на головному тормозному циліндрі один датчик стоїть ззаді і має бути ще один спереді. Ну, у мене переднього нема, там глушка. В общем, я сюди врізаюсь, підсоединяю реле. Таку от колодочку. В цю колодочку вставиться ще провод від концевика. Питання ось плюс приходить. Також цей плюс піде на магнітолу і підготовлений зразу проводок на центральний замок. Центральний замок куплений, до того доберемося. О, все там воно ложив. Реле є, лепісток з нього зняв, розйом підсоединив. Провод для этого, который дверной замок, центральный замок выведенный. Включается, выключается. Легкое нажатие сразу срабатывает. Те, що я і хотів. Пользуясь случаем, поки приборка знята, перепаяв резистор на поворот. О,
Був цей на 10 кОм, тепер стоїть на 100 кОм. Треба зменшити яркость блимання світодіода, а то ночі блимає так, що аж приходиться його рукою закривати. Ще піпікає ця піпікалка, ну я поки не здаюся. На поворотах некоторих воно кумаре, а мені подобається. Їдеш, воно пікає, коли поворачуєш. Ну і осталось понаблюдати, які запасні часті в мене осталось. На удивление, там несколько гаечек осталось. А так все путем. Значит, можно сказать, что ремонт готовый. Осталось це все дело протерти. А, ще испытания надо по любасу. Поскольку мені завтра в дорогу з пасажирами, ставлю задній ряд сидений. Там можна було б середній, но лучше задній. Кріплення в мене трохи отаке, трохи чудне. По висоті, ну, чуть вище пола. Чесно говоря, мені не подобається, я хочу зробити вище. Наскільки, я ще й сам не знаю. Та якщо що приподнімемо, то не проблема. В общем так, ремні безопасности комплект. Я там переживав, що там міста не буде, то там є місто для кріплення. Зараз поставлю сидюшечку. Можна буде поїхати провести іспитання. Место послесловия. Все зібралось, все зробив. Собирався провоювати з кнопочкою, а провоював із вакуумником, і з усім підряд. Ну, може воно к лучшому, то що завтра їхати в Харків, мочити дальняк, треба, щоб машина була на мазі. Ну, а зараз, собственно, поїду проводити іспитання. Такі от діла. Спасибо, що дивились таке довжелезне відео. До нових зустріч і хай ваші машинки вас радують.